Ще я був в зоні АТО, приїжджав у відпуск, воно саме почало роздаватися, все, ми зголосилися на цей будинок, все. От, кожним порозподіляли, хто де, які кому кімнати попадаються. Це вже 2 роки. От, на даному етапі документи виготовлені. Не розумію, чого воно нам не може перейти із сільської ради на право власності нам. До нас, до хлопців. Або якесь юридичне підтвердження, що воно дійсно буде наше. Що ми, щоб ми вложили кошти, свої сили, і ми не боялися, от прийде якийсь дядько, викине нас чи не викине. Ми проводимо реконструкцію будівлі, бібліотека, під житловий будинок. От тоді ми можемо його передати хлопцям. Документація готова, у нас немає грошей на неї. Розумієте, нам треба, щоб нам виділили гроші. Ми написали, що наше співфінансування. Ось ми сюди затратили 80 тисяч гривень на ці документи. Ми ще готові проспівфінансувати 1% від вартості будівництва. Ми дали таку довідку. Але щоб нам помогли із фонду регіонального розвитку. 5-6 числа в Рівному засідати комісія саме по цих коштах регіонального розвитку. Я чекаю, це вже недовго лишилося чекати.